У травні мав відбутися 30-й збір похід козацькими шляхами поблизу села Виграїв Черкаської області. Впродовж року скаути ретельно готувалися до нього, але через карантин організатори вирішили провести захід онлайн під назвою «Козацькими шляхами Home Edition». Діти зазначають, було складно, але дуже цікаво. Это получилось очень классно, интересно, необычно. Никто такого еще не делал до этого. І вийшло дуже познавательно. Дуже важко було виконувати усі завдання під час карантину, тому що ще одночасно були уроки школи. Якраз був кінець року, контрольні роботи, самостійні, дуже важко було. Але якось вийшло зробити, самостійно все. Впродовж 3 днів покровські скаути спілкувалися зі своїми однолітками за допомогою відеозв'язку та виконували різні завдання, як індивідуальні, так і групові. І навіть страви готували. Індивідуальні завдання були построїти в домашніх условиях свій ночлег, свою палатку. Ще було завдання приготувати їду, яка асоціюється з воспоминаннями Акаша. Групові завдання – це було общення, нам треба було зв'язатися з другими, з другого міста, зі скаутами і з ними общатися. Просто общатися на будь-які теми, ну просто общатися. Ще це було, ми повинні були вибрати проблему сталого розвитку і придумати рішення цих проблем. Як тільки відбулось послаблення карантину, діти зібралися біля інноваційного центру, аби отримати заслужені нагороди. Вручити подяку за активну участь у ювілейному всеукраїнському зборі поході «Козацькими шляхами онлайн» команді «Степові кульбабки» скаутського формування міста Покровська. Керівники скаутських формувань стверджують, скаутинг є дуже гарною школою життя для дітей. Тут вони навчаються новому, розвиваються та знаходять нових друзів. По-перше, скаутинг – це здоровий спосіб життя. Це всебічний розвиток особистості, це лідерські якості дитини, які допомагають у майбутньому, подальшому житті для кожної людини. Це екологія, це дуже гарне знання історії, це знання іноземних мов, тому що скаутинг – це міжнародний рух, молодіжний рух. Покровські скаути дуже чекають на закінчення карантину, адже попереду багато нових проєктів та походів. Вони вже готуються до традиційного зльоту «Поклик степу-2020», який теж заплановано провести онлайн в середині червня.